Всім привіт! Я французький політик і колишній депутат Європарламенту Флоріан Філіппо. Я звинуватив США в бажанні спровокувати війну в Європі. Про це я написав у своєму акаунті. Під тиском американських яструбів країни Євросоюзу впадають в тотальну маячню з приводу поставок президенту України Володимиру Зеленському все більш важкого озброєння. Американські яструби хочуть світової війни в Європі. На мою думку, президент Франції Еммануель Макрон може пожертвувати Києву танки. Раніше колишній державний секретар ПРМЗ Франції у справах Європи П'єр Лелуш заявив, що Захід, поставляючи зброю Україні, посилює конфлікт, замість того, щоб сприяти його завершенню. На його думку, слід шукати дипломатичні рішення виходу з конфлікту на Україні. Він вважає, що необхідно надати гарантії безпеки обом сторонам. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!